Нещодавно спортсмени з громадської організації «Сильна Олександрійщина» взяли участь у Кубку України з армліфтингу. Чемпіонат проходив у Кропивницькому. Наряду з тим, що наша організація приймала чемпіонат України в місті Олександрія, декілька членів нашої організації приймали участь у Кубку України з армліфтингу, який проходив в місті Кропивницькому. Нашу організацію представляли такі спортсмени, як Оніщенко Віктор, Шиндор Олексій та Грунський Дмитро. Хлопці виступали відповідно в своїх вагових та вікових категоріях, в таких вправах, як Аполлон Аксель, Ролінг Тандер та Сільвер Буліт. Цей чемпіонат проходив під егідою Всеукраїнської федерації армліфтингу, президентом якої є Малюшицький В'ячеслав. Загалом на чемпіонат надійшло близько 200 заявок. У чемпіонаті взяло участь 17 збірних команд з 17 областей України. В підсумку наші хлопці вибороли одне перше місце, три других та одне третє місце. В загальному заліку збірна команда Кіровоградської області посіла друге місце. Олександрійські спортсмени за перемогу у чемпіонаті отримали медалі та подарунки.